Тисячі демонстрантів пройшли вулицями Праги. Так чехи згадували вторгнення Радянського Союзу у тодішню Чехословаччину. Активісти принесли труну з іменами жертв антитоталітарних протестів до будівлі колишньої штаб-квартири комуністичної партії. Радянська інтервенція у серпні 1968 року поклала край реформам Празької весни. Полишати країну окупанти почали тільки 1989 року. Ми маємо боятися, бо свавілля комуністичної влади було жахливим. Нині люди почали сприймати комуністів як дядячок із добрими намірами, які не були успішними, бо щось пішло не так. І це, мовляв, було давно, але це було зовсім не так давно. І якщо комуністи мають нагоду, вони робитимуть це знову і знову.